Федір Достоєвський, хлопчик у Христа на Ялинці. Скорочено. Ця розповідь Федора Достоєвського складається з двох частин. У першій частині, яка називається хлопчик з ручкою, описується непросте життя бездомних дітей. Зграя халатников, алкоголіків відправляють дітей в страшний мороз, практично роздягненими просити милостиню, з метою роздобути грошей на чергову порцію випивку. Діти після роботи повертаються в брудні підвали і з добутими копійками, де спиваються, терплять побої, переносять голод і холод. Таке жахливе дитинство робить їх дикими істотами, змушує ступити на стежку злочинності, опускаючись на саме дно. Друга частина розповіді так і називається Хлопчик у Христа на Ялинці. Автор описує маленького хлопчика років шести сіми, що прокинувся впередень різдва в сирому підвалі, котрий тремтить від холоду. Поруч лежить його померла мати, покрутившись біля неї, роблячи безуспішні спроби розбудити її, знемагаючи від голоду і нудьги, самотній дитина відправляється бродити по різдвяних вулицях. Хлопчисько йде по пухкому білому снігу, легко одягнений, відчуваючи, як болять його пальчики від холоду. Він дивується красивому і ошатному місту. Там, звідки він родом, вночі горить один лише ліхтар, бігають цілі зграї, гавкаючих собак, кругом низькі будиночки, проте там він хоча б був нагодований. Повз проходять охоронці порядку, роблячи вигляд, що не помічають його. Блукаючи по зимових вулицях, розглядає, як за великими вікнами чисті, ситі і красиво одягнені дітки сміються, танцюють і грають навколо якихось дерев. Бачить, як за накритими столами сидять багаті барані. В кімнаті стоять прикрашені дерева, до них в будинок заходять багаті пани, яких вони пригощають різними пирогами. Хлопчик вирішується зайти в будинок, однак люди кричать і женуть його геть. Нікому немає діла до бідного нещасного хлопчика. І все сильніше і сильніше болять пальчики на ніжках. Дитині стає страшно і самотньо, і в одній з підворіть він засинає і замерзає. Далі сюжет розвивається фантастичним чином. Хлопчик воскресає вже на небесах і потрапляє на Райську ялинку до Христа. Тут він спостерігає світлих діточок, літають навколо нього, та й сам він літає. Розкішні ошатні ялинки радують його погляд, дітки обіймають, цілують його, він бачить свою люблячу маму. Хлопчисько щасливий, тут він відчуває теплу, дружню атмосферу, тут він знаходить будинок, де його люблять і піклуються про нього. Автор своєю розповіддю хоче нагадати людям про милосердя. Байдужість страшна річ, адже дитячі сльози і страждання це результат гріховного життя дорослих.